9 ранку. Шикування на плацу, традиційне внесення українського прапору, а потім присяга. На вірність нашому народу присягали ті, хто ще не служив в армії, та військові, які складали присягу ще за радянських часів. Я, Мороз Максим Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Це дуже відповідальний та важливий крок, говорить 36-річний Максим Мороз. Його призвали під час 5-ї хвилі мобілізації. Без присяги ми ще не зовсім справжні військовослужбовці. Після присяги це вже зовсім не те. Я не служив, тому що були, це називається відстрочка за соціальними причинами. Навчання відстрочка, потім народження дитини 3 роки відстрочка, а потім закінчується призивний вік. А це зараз мобілізація. З рішенням чоловіка згодна і дружина Наталія. Вона з усією сім'єю прийшла подивитися на присягу. Як Вітрев відреагував? Сказав, що повинен йти до воєнкомату. Іти до армії. А ви? Те ж саме. Також. Ну, повністю, але це ж чоловічий обов'язок, звичайно. Підтримання військової дисципліни – таке головне завдання цього спеціального правоохоронного органу правопорядку. І за словами керівництва частини, тут служитимуть найкращі. Їй віковий ценз – від 20 до 48 років. Зараз жителі Полтави можуть побачити наших військовослужбовців, які патрулюють місця скупчення людей там на вокзалах, на базарах. Це з такими пов'язками синіми ВСП. Деякі люди питають, що це, що случилося, наша війна вже в Полтаві. Ну, це наш підрозділ сформований, виконує свої задачі і, скажу вам відверто, не безрезультатно. Дуже часто зверталися небайдужі люди, що в місцях скупчення ходять військовослужбовці в неприглядному виді. Тобто, ну, кажучи прямо, в стані алкогольного сп'яніння. Ми реагуємо негайно на ці моменти. Якщо у нас раніше сил і засобів було обмежено, зараз є і транспорт, і люди, всіх цих людей ми з того міста забираємо собі. У нас є спеціальне приміщення, приспособлене для цього. Викликаємо командування частини, викликаємо батьків, якщо він у відпустці. І проводимо з ним відповідну бесіду, повідомляємо командуванню. Зараз міністр оборони прийняв рішення таких людей, які схильні до вживання спиртних напоїв, позбавляють премії. Мобілізовані отримуватимуть заробітну плату від близько 3000 гривень і вище, залежно від посади. У нас в основному це люди, які з вищою юридичною освітою, ті, хто не служили, або ті, які проходили службу в колишньому Радянському Союзі в органах, ну, внутрішніх військах і прикордонних військах.